Немає зв'язку, немає перемоги. Цей девіз, як ніколи, доречний сьогодні. Зараз, коли в країні триває антитерористична операція, навряд чи можна назвати цей день святковим. Але маємо привід згадати вдячним словом фахівців цієї складної та відповідальної справи. З цієї нагоди перший заступник начальника штабу командування військово-морських сил України контр-адмірал Дмитро Таран привітав зв'язківців з професійним святом. Ваш полк является неотъемлемой частью системы управления військово-морских сил, без якої, ви самі розумієте, не можна здійснювати управління силами, військами в ході бойових дій. Тому робота вам предстоїть ще дуже довго, трудно, і в опануванні, як я вже сказав, нової техніки, і відновленні і інфраструктури вашого городка подальше. Ну і служіння нашій рідній Україні. Захищають свою країну не тільки бійці в зоні АТО. Інформаційна війна не має меж і кордонів. Тому у зв'язківців побільшало роботи з початку операції і в Одесі. Ми зараз забезпечуємо зв'язок як в Одеській області, так і в зоні виконання антитерористичної операції. Наші зв'язківці активно приймають участь і на всіх рубежах, на передових забезпечують управління нашими силами, військами. І плани у нас дуже великі. Ми плануємо продовжити будівництво, розбудову, використовувати найсучасніші засоби зв'язку, використовувати засоби автоматизації, плануємо збільшити нашу чисельність. З нагоди свята кращих військовослужбовців було нагороджено відзнаками Міністерства оборони України, грамотами, подяками та присвоєно чергові військові звання. У цей день всі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів, котрі боронили нашу країну від агресора. Після чого оглянули виставку технічних можливостей полку зв'язку. На завершення урочистого заходу з нагоди 15-ї річниці Дня військ зв'язку колектив Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України влаштували чудовий концерт і порадували присутніх своїми творами.